Катерина Кандибарова після виписки з дитячої клінічної лікарні з трійнятами Ірою, Данилою та Денисом їдуть до села Зайчевське. Тут жінка мешкає у будинку відчима, та реєстрації на проживання немає. Смісю я кормлю, тому що молока ні. Я годую сумішами. Молока немає. В селі немає де дістати суміші. Ні аптек, нічого. В місто їздити дорого. Якби жити в місті, було б простіше. Виховувалась Катерина у школі-інтернаті у Первомайську. Про своє право стати на чергу на отримання житла від держави жінка дізналась від волонтерів минулого року. Зараз я стою в черзі на житло, 276-та. До волонтерів приходила. Соцпрацівниця казала, що мені передбачене житло, але не сказала, коли і що. Просто сказала, має бути. Знайшли волонтера в Новій Одесі. Знайшли волонтера у Новій Одесі, відправили у соцслужбу, там пояснили, сказали, що вона 286-та, стоїть на черзі на отримання житла. Пояснили, куди звертатись, в який департамент написати заяву, що їй треба житло. На квартирному обліку Катерина Кандибарова не стоїть, говорить фахівчиня соціальної роботи. Нині жінка не має постійного місця реєстрації. По-перше, їй треба ще перереєструватись. У неї вже закінчилась прописка на Втората 21, тобто за місцем прописки безхатченків. Там треба щороку перепрописуватись. Ми зв'язалися з цією службою, і наприкінці місяці, не раніше 24 січня, вона поїде і пропишеться. Після продовження реєстрації Катерина зможе писати заяву на отримання житла. А так як вона буде прописана в центральному районі? Так як вона буде прописана у центральному районі, треба буде піти до міськвиконкому, писати заяву звернення за допомогою в отриманні житла. Зараз вона не стоїть на обліку, адже немає прописки. Вона зараз якби у повітрі. Діти, позбавлені батьківського піклування, та діти-сироти по досягненню 16 років мають бути поставлені на квартирний облік, говорить начальниця служби в справах дітей Ірина Пономарьова. Окремої державної програми на отримання житла в Україні немає. Це питання регулюється постановою Кабміну. Державою підтримується відповідна категорія дітей і надається державна субвенція на реалізацію цих прав. А саме, перш за все, спрямована ця субвенція на купівлю житлових приміщень для дитячих будинків сімейного типу, на придбання соціального житла для такої категорії дітей та житла у власність житлових приміщень або на грошову компенсацію для придбання житла цій категорії дітей. На квартирний облік ставлять дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування віком від 16 до 23 років включно. Станом на серпень 2020 року на обліку нараховувалось 1625 дітей. Комісія, яка приймає рішення про виділення житла або грошей на купівлю житла, звертає увагу тільки на статус дитини, а наявність у людини зі статусом своїх дітей не враховується. Говорить Ірина Пономарьова. Наявність дітей, кількості дітей не вважається за потрібне в цьому списку. Звертається увага тільки на дату постановки на квартирний облік. Якщо однією датою поставлено декілька дітей, то звісно, що наперед висувається той, хто старший по віку. То звісно, що враховувалось і формувався цей загальний список тільки по цій градації, відповідно до порядку та умов зазначеної постанови. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Василь Філімон, Євген Сержух. Новини на Суспільному. Миколаївщина.